Алкени належать до ненасичених вуглеводнів. Тобто в цих сполуках присутній подвійний зв'язок. Загальна формула всіх алкенів – це NH2N. Розглянемо деякі хімічні реакції, які притаманні для всіх алкенів. На прикладі етену. Формула етену – це H, це H. Через присутність цього подвійного зв'язку він є ненасиченим. По подвійному зв'язку можуть приєднуватися атоми гідрогену. В результаті етен перетворюється на етан. Також етен здатен взаємодіяти з галогенами, наприклад, з хлором. В результаті цієї реакції утворюється дихлоретан. Також етен здатен взаємодіяти з галогенводнями. Розглянемо, прикладом, візьмемо H-хлор. В результаті у нас утворюється CH3, CH2, хлор. Хлоретан. Також етен здатен вступати, взаємодіяти з киснем. В результаті утворюється вуглекислий газ та вода. При неповному окисненні етену, а прикладом такої реакції може бути взаємодія етена з каліпермангнатом. У водному розчині утворюється двохатомний спирт. Назва якого етиленгліколь.